На одному з кордонів Закарпаття у п'ятницю 1 квітня під час спроби незаконного перетину державного кордону України був затриманий офіцер запасу СБУ. В умовах воєнного стану генерал-майор використав підроблені документи, аби потрапити до Угорщини через пункт пропуску ТИСа. Зокрема, він надав фальшиву довідку про нібито непридатність до військової служби та понизив себе у звані до рядового. За цим фактом слідчі територіального управління Державного бюро розслідувань у Львові внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. За частиною 4 статті 358 Кримінального кодексу України. Використання завідомо підробленого документа. Наразі проводяться невідкладні слідчі розшукові дії.